Підбирали ключі та зламували квартири. У Дніпрі поліцейські затримали групу крадіїв. Троє місцевих мешканців проникали до чужих осель та виносили все цінне майно. Після втікали на автівці іноземної реєстрації. За такою схемою чоловіки працювали у Дніпропетровській, Запорізькій та Полтавській областях. Затриманим загрожує кримінальна відповідальність за частиною 3 статті 185, а це від 3 до 6 років позбавлення волі. Під час проведення обшуків за місцем мешкання та в автомобілях зазначених осіб було виявлено зброю, холодну зброю, боєприпаси, гранати, золоті вироби та годинники.